Ой, Боже, а тепер ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ніхто нікуди не гонить, ніхто нічого не заставляє. Мы едзем у вёску Забярэзье, якая вядомая яшчэ з 19 стагоддзя як фальварак Бартноўскага, які быў уладальнікам маёнтка ў Борках. Ён на старых мапах пазначана як фальварак Забярэзье, а Бобрык да гэтай пары таксама існуе такая вёска. Атрымліваецца, нават сельсавет цэлы застаўся. Ёсць перапіс пачатку 20 стагоддзя, дзе ўжо ў гэтай вёсцы Забярэзье жыло 46 чалавек. У 99 годзе 18 чалавек, а на 2025 ці 26 год застаўся 1 чалавек. І ёсць гэты прамежак паміж там 20-м і там нават 99-м годам, пра які мала што вядома, але дакладна ў гэтай вёсцы існавала свая школа са стадыёнам. То бок, па ўражанням, магчыма, тут яна некалі была даволі вялікай. Яшчэ цікава, што праз гэтыя лясы і балоты была пракладзена вузкакалейка, і праз гэтую вёску Забярэзье, проста праз лясы, ад вёскі Дабраслаўка да вёскі Малькавічы была вузкакалейная дарога. Чыгунка такая невялікая. Хутчэй за ўсё, ад яе нічога не засталося, магчыма, нейкія насыпы, але, можа, нешта нам пра гэта распавядуць яшчэ мясцовая бабуля. Хата, якую нехта набыў, унутры збіраўся рабіць рамонт, але так і не зрабіў. Затое з хаты вынес усе нейкія малюнкі, якія былі, і павесіў на саму хату. Тут цікава, што ёсць і відзік, вышыўка і нейкі стандартны прынт тагачасны. З таго, што ўсё на вуліцы, яно ўжо ў дрэнным стане, выцвіла і вымакла, магчыма, падгніло. І відзік таксама трошкі паплыў, але ўсё роўна бачна, як прыгожа зроблены. А дзяўчынка з аленем, дарэчы, часта на вышыўках можна пабачыць, а тут на відзіку. Прыкольна, што нехта размаляваў. Нават лічыльнік застаўся, бачыш? І жырандоля. Ліштвы з птушкамі. Наколькі памятаю, нам казалі, што тут толькі праязджаюць на лета пару дачнікаў, і ўсё. Хутчэй за ўсё, якраз гэта жылая хата, таму што вельмі падобна, што сочыць. Але агулам тут не так шмат і хат. І, канешне, цікава, што тут была цэлая чыгуначная станцыя, праз якую праязджалі цягнічкі і некага забіралі. Вы памятаеце тут яшчэ паводкі? Ну як паводкі? Ну, у нас здесь это, возвышенность. Ага. Водораздел. Так, так. Да, на Бобрик, на Цну Марковича. Так, как бы так. Поэтому, ну как, тут были, за польским часом были канавы. Ручную вот сосед копал. Ад вузкакалейкі нейкая там насып засталася? Во, узкоколейка. Вот видите, один тупик, вон второй возвышенности. Видите, тут ремонты, тут вообще были бараки, тут вообще, ну, вот видите вот это во, видите, одна, вот сама дорога была. Катыничу, во, прямая, вот это на Марковичу, во. Стадыён быў. И стадион, поля. Там колхозный двор, потом советы привезли, ну вот там, справа. Ну сейчас он тоже зарос, это ж... Нічога не засталося ўжо там? Ничего. Здание, ну, сарай перевезли в Бобрик, фермер забрал, ну, участник. Слухайте. Ну, моя мамаша працавала некоторый час, чай варила, на этих техніках колесила крохи, може що розказати, ну, вона зараз другим зайнята. Так, крохи так. Батько працював, там вони познайомилися. Заводи їх у хату, хай на сковороді поядуть. Быт наш какой. Вечерами вот занимаемся лучшим кукурузу вручную. Потом на этой терке, если вас интересно, чем
Это, ну хотя картошка, вот один погреб, и вот той погреб. Картошка кормит, ну, за рыба. Ага, так. Это для кривянки? Да, кров сюди буду заливати. Ага. Розмішувати, да буду заливати. Да на бляшку в піч. Ага. Да в піч, до спеку, да буду їсти. Так і так шмат тримається кривлянки, ви потім це заморожуєте чи що? Ну, потім дам же в кому своє ж є. Родня є, да тому дрижу кусочок, тому кусочок одрижу. Угу. Да так і розходиться в мене, да самі поїмо, крошки поїмо, да і все. А, це ось на сальці сон. Да, пхається він сюди ось. Ага. А тут нитками зашивається гулкою. І на бляху. Добре, ви зараз ось вимиєте, потім уксусом помочите. І коли будете робити вже кривлянку? Завтра чи післязавтра? Ай, миленький, не знаю, коли вийде. Мой через 2 дні, мой через 3. Іди вже сіно є, що ти вже поглядаєш? Я тобі тут таке нічого не дам. Що ти глядиш? А як корову зовуть? Малюта А, Малюта. повела, і не треба її ні пасувати, нічого. Прийшла, видоїла. Як хочу, каб йшла, то чиню двері, йди, а не хочу, то на двор двері зачиню, жди мене вже. Як доїть увечері. Вона в мене така, як не проговориться, розумна, ручная. Ручная, Люці, куди хочеш. Був який чоловік на селі у вёсці, хто колов свиню? Був. Ну, то 2 чи 3 били, один бив Казик, звався. Казімір? Казимір, ну. Казік, ага. А другий Франик. Франик. Так тут у вас тут таке. Такі, ну, він, це поляк він був, ну, але. Син казав, що ви тут робили чай на чигунці, коли тут була чигунка, так? Що я робила? Шпали носила. Ой, що шпали ліс на цьому носила, каляйку эту клали, щоб мотовоз звався. Ага. Ліс сюди ж возили. Рейси зривали этим лапою, доносили теж на плечах, на вагон грузили. Ай. Мотовози шмат часто їздили? Ну, не часто, я не знаю, ну, кожен день їздили, ну, не, 2, як коли, ці 3, вони ж нічого тут той їздить, той маняється. Так, а колькі вже годов у вёсцы, коли тут ви тут одне вже живете? Ну, от уже, 2 буде. А до гэтага там ще сусідка у вас була, так? Да. Ну, їй вже год є, ну, 2 буде, бо вона пішла раніше. І ви так могли одна до одної ходити у гості? Ну, я ходила, Галя мало, теж мало ходила. А і ніщо, поки подаю корові, то те, да й нема коли. Так, а ось ви пам'ятаєте, може, у дитинстві вашому, ці ось у вашому дитинстві тут які дискотеки були, ці у клуб які ходили? Я нікуди не ходила, голубчик. Мать моя того, она не Я не на вечір мене. социофоб. И меня тоже того никуда. Сразу велосипед на замок никуда. Она такие не гуляла. Я Ага. боялася. Сразу пресекала. У мене був такий батько строгий, йому треба було робити, він 8-10 штук статку держав, ще на грабчик. Коші, ой, нас ганяв, вже як я сюди прийшла замуж, то трохи легче було, але все одно тяжко, треба строїтися, треба теж, все було. Мене батько не пускав, він такий був строгий, що теж я нікуди не ходила. Мене не було ні подруг, ні друзів, нікого. Я ще свою эту хату, ще ніщо тут на цьому подворку свою лазила. Ой, Боже наш. Ходіть в хату. Все, йдемте. Вот тарелочки вам, которые можете. Наче вам вилочки. Сядайте. Як ти казав, що маю, то ти їм угощаю. Свіжина. І тут журавель. Виглядає якось. Вы снедайте, на нас не игнул. Да, ми вже, А ви де? ми вже є. Не брехну. Не обращайте внимания на нас. Ось де квас з грибова на стулечки. Квас грибов? З грибами. Ага. Ну, тут такі гриби, якось нарижу грибу, тих козляків чи грибів, що є. Сухі,
Да, у місочку, да на ніч водою налью. Їх треба вимочувати, бо вже не сухі, вельми, да їх так не звариш. Да й мить же ж треба. У 3 водах перемиваю, а рано вже встановлю, вода кипить, чугунок у печі. Да, рукою з миски позлавлюю, перемиваю, зловлю. Де в чугунок той кипить, да, туди вже кидаю, да й вариться. Ну, то у вас шмат вишивки, у вас тут картини вишивкою. І ось це, а як це називається у вас? Ага, ну, занавеска на двері, да і що. А там у вас, ну, гэты занавески у кутах були, тому що там були ще ікони раніше? Ні, не було мене. Просто Так я вішала, не Ага. було ікон. Украшали просто Ну, так угли. украшала, що вже вугол пустий. Ой, мене любки вишивок, але я не хочеться розпотрошувати їх. У мене все лежить. А, той, що вишивали для себе. Все для себе вишивала. От мужику заслала 2 ручники, дала на той світ, хай легке полежання. Собі 2 положила, вже ділила в шкапу. Ой, яка помила, що лежать. Ще треба вчужити, те є заслана, а те я то прутками робила, то гетто. А тепер, Любочка, нічого, не можу. Не можу вже. Вже в голові не дає, ліпова голова стала. О, кладу зверху у ручника. Мочу. Я не просвічується, як чистий перкаль, крохи. Тоді карандашом вже по тим воджу і рисую. А кольори вже самі вибираєте, які будуть? Да, колір казали ви самі, якими нитками. Ну, лапики, настольниці. Ой, брала, гетто то одежа тут. Гетто. Лапики? А что за лапики? Что такое лапики? Ну, каб на стольниці були, каб тюль був на окна повішаний, а гетто на подушки, накидки, гетто така. Ой, мене Любочки, вишивання, але ж і в тим буфеті ще лежить, але не хочеться, я вже поскладаю вода і лежать. Ну, от це ручник. Поскладаю, да. А помру, да. А що ж ти кажеш? Ти помреш, маці, да ми твоя, ще гете ж буде на ломі. Сьогодні ж не возьме гети молоді. Хоч у мене нема дочок, а невістка. Ці внучки 2, вони гети жмуть. О, хто тобі візьме? А хто тобі побере? Але ж кладу, ну, думаю, хай буде. Ви зараз, наприклад, достали, тут я ну, штук 10. Это за зиму одну можна 10 вишити спокійно, ці ні? Ні, ну як хто? Я Ага. ні. Менше ли за зиму? Менш, 2. 2-3 там ось. Да, а я не знаю. Ну, хто, мені що треба, то поросяці, то корові, да що Ага. тиркайся, і все ніщо то звариш. А ось картини довго шилися? Ой, це вже довжі. Це ще дівкою. А, і ще. Це ще дівоцькі. Я вже тут їх не вишивала крестами. То бок дівоцьких, це значить, що так само з Єлової принесли Да. своє, так, і повісили. Угу. Да. Угу. Моє нема фотки тут ніде. Нема, так? Нема, А ні. чому не робили фоток своїх чи що? Я нічого не робила, ніде не фотографувалася, бо той дік жирали. Бо той дік. Ой. А хаці гэтай кулькі годов? Ви коли приїхали сюди вже з Єлової, вона вже стояла? Ні, тут робили. А де ви жили, коли приїхали? У Швакриві. Там інша хата недзе стояла була? Да, мужикового батька. Там і він жив. Мгм. Вже ми жили. Вітя, скільки нашій хаті той год? Не могу сказать. Ну, це вже ще. Йої не вже 50 год. 8,50. Тепер хати легче робити. Хоч вже туди лісу не давали, да не було тих тракторів, ой Боже. Да конем яким смунеш, да тими колками, да санями, ой. Да пилорами нема, да її возили. Куди там возили? В Черебень.
Наймали вже трактора, нікого не знайшли. Ну то ви, короче, не хочете у город переїжджати? Не хочу, Любчик, покуль на ногах. А далі вже, не дай Богу, паду. Угу. То як же ж я буду? Надо ж і пісять, і туалет, і що? Угу. То треба буде йти. А я на мене нападають, ходи. Я не можу в тим городі. Я в больницю поїхала, ну, то ще визивали до нікого врача, до нервопатолога. Давай їздили. То там ті люди йдуть, а машини йдуть, руйру. Я там шум, Угу. дим, я не кажу. Помру, то я ж не пойду з хати, буду і лежати тут. Ніхто ж углядить, подзвонять, нема, да приїдуть. Що ж робити? Да ще покуль ноги крохи ждуть. Ну, голова у мене, серце вже брехлить. Ой, Боже наш Боже. От і спасибо, що ви заїжджаєте. Заїдете, да поговоримо крохи, поболбочу. Не, ну дякую, що ось розповіли, показали. Ми приїдемо ще там літом, то вже все, допоможемо вам звернути назад і все поздимаємо, коли тепло буде. Може на вулиці де-небудь. Чому? Ну, це ж щось треба, заховалося хоча б на фотоздимках, що ви тут наробили. Ну, то що вона заховається, а що? Ми каля яшчэ адной хаты ў Забярэзі, яна таксама пустуючая, як і ўсе астатнія тут, як апынулася, што ўжо ніхто і амаль не прыязджае, ніхто не хоча набываць ніякія хаты тут. І такім чынам памірае вёска. Але хаты выглядаюць вельмі прыгожа. Мне вельмі падабаецца вось гэтая паўсонейка. І агулам, канешне, такая цікавая вёска. І не ведаю, вось гэта такі сапраўдны хутар, на якім засталося там тых самых 5-6 хат, з якіх яшчэ у 3 можна жыць, і ўсё астатняе ўсё. Больш нічога няма.